Урочистий прийом Генерального консульства Румунії у Чернівцях розпочали з програвання гімнів двох країн. Господиною публічного урочистого прийому була генеральний консул Румунії у Чернівцях Елеонора Молдован. Вона другий рік займає посаду керівника румунської амбасади і другий рік Національний день Румунії відзначають помпезно, не з десятками, а сотнями гостей. З Бухареста приїхав міністр з питань національностей Богдан Станоєвич. Він привітав румун Буковини з національним святом і подякував Україні за дружнє добросусідство. Перекладачем для українців стала сама генконсул, яка чудово володіє українською мовою. Вітаємо вас на заходах, присвячених, приурочених Національному дню Румунії. І як ви почули, ми розпочали з привітанням пана міністра, делегата для румунів звідусіль, який сьогодні приїхав до нас побути в Чернівцях, побути з нами, з румунами, з румунською громадою Чернівецької області і не тільки. І разом відзначити важливу дату, так як відзначає будь-який народ, так як ми разом відзначали і український день, національний день. Привітання на адресу консульства та всіх румун Буковини розпочалися ще до початку урочистої частини. Квіти для генконсула і сувеніри на пам'ять про чергову дату національного свята Румунії дарували українці румунам. Духовенство оцінило дружбу двох народів. Ми тут на Буковині відчуваємо ту силу, яка з'єднує наші народи. Не оминули учасники прийому тему російської агресії в Україні. Всі одностайно висловилися за спільне протистояння російським окупантам. Європейські народи мають стати дружніми і відчути себе єдиним європейським народом, хоча й із багатьма мовами. Невеличкий концерт побачили учасники урочистого прийому, румунські барди і традиційний завзятий румунський фольклор. Глядачі на аплодисменти не скупилися. Після урочистої частини всіх запросили скуштувати румунського морозива і почастуватися шампанським. Мирослав Шевчук, Володимир Бачок, Чернівці ТВ.